вы видели интернет-центр. Хто, я чула, хтось сказав, що я тут уже був, хтось сказав, що я не був. Ну, взагалі-то два буквально слова, що ви можете тут отримати. По-перше, це інтернет-центр. Користування комп'ютером, користування інтернетом, будь ласка, якщо вам потрібно, ви можете скористатися. Четвер у нас безкоштовний. Так, у нас коштує 3 гривні години, але четвер безкоштовний. Ви можете приходити по цілий день тут займатися своїми справами. У нас є роздруківка, що я знаю, що багато студентів роздруковують. У нас роздруківка, ну, по, скажімо, таким нашим чуткам, то у нас найдешевша. Тому, будь ласка, ксерокс на флешку можна робити, і так можете купувати, будь ласка, з нашими послугами скористатися. У нас безкоштовний робоклуб. Тобто робоклуб – це програмуємо роботи, які ви складаєте, самі програмуєте. Будь ласка, приходьте, кому цікаво. У нас тут і батьки ходять з дітьми, чи діти з батьками, вже не зрозуміло, але і ті цікаві. Ну і безпосередньо переходимо до нашого сьогоднішнього заходу. Зараз в світі відбувається, особливо в нашій країні, дуже багато таких подій, які ну, заставляють нас трошки задуматися, що в світі відбувається. І от є такий проєкт «Ми у цифровий час», який за підтримкою німецької організації був такий створений, і всього 10 областей нашої країни приймають участь у цьому проєкті. І нам випала така, скажімо, честь також доєднатися до цього проєкту. На що покликаний цей проєкт? Ну, по-перше, для розширення можливостей і навчання блогерству, це перша ідея цього проєкту, і взагалі поширення, скажімо так, думок через соціальні мережі, доєднання всіх до таких, скажімо, різних соціальних мереж, як правильно себе вести, як стати знаменитим блогером, тобто такі теми. Сьогодні тема у вас буде це феномен TikTok у військовий час. Я надаю слово спікеру Наталі, яка зараз вам розкриє всі таємниці. Майже всі. Добре, я вийшла до себе сліду. Так. Саморозвитку. Мене представили звати Наталю, сьогодні ми зараз поговоримо, розкриємо тему феномен TikTok у військовий час. Чому ми обрали таку тему? Всі ми знаємо, що зараз триває війна, військові дії тривають вже не один місяць, але крім того, що війна триває на полях битв, і триває війна інформаційна, війна в інформаційному просторі. Як саме? Через соцмережі. Фейсбук ми бачимо багато дописів, як нашу, так і з сторони противника, де ще Інстаграм, телеграм-канали, Вайбер трішки менше. Але до цієї боротьби також, як би сказати, протистояння приєднався і TikTok. Коли ми заходимо в TikTok, ми можемо бачити відео, як українські зняті, свідомі, так і несвідомі, скажімо так. Не лише українські, але і сторона противника також розставляє різні відео. Для початку ми з вами коротесенько про що таке TikTok поговоримо, а потім про особливості комунікації, про те, як треба споживати інформацію в TikTok і про те, що можна робити за допомогою TikTok в умовах військового часу. Тому що крім того, що ми можемо споживати інформацію, тобто переглядати якісь відео, ми можемо і багато що зробити для нашої перемоги за допомогою цього додатку TikTok. Ну ось. І для початку ось TikTok. У нас традиційно склалось враження таке, що TikTok – це таке розважальне відео, посміятися, повеселитися, таке несерйозне наповнення цих відео. От давайте з вами так швиденько. Хто з вас чув про TikTok? Всі чули, так? Ну, може ви, конечно, знімати зрозуміло питання. У кого є TikTok? У кого на телефонах є TikTok? Ну, переважно більше, так. Хто дивиться TikTok? Тому що TikTok може бути, так, майже ті самі люди. Так, хто знімає для TikTok? Це набагато менше людей. В основному люди, що переглядають відео. Немає. Ну, нічого страшного. Так, і ваше уявлення про TikTok? Ну, як правило, це що ми говоримо? Це розважальний контент, так? Серйозний є, але ми на ньому, як правило, не зупиняємося. Тому що у нас яка мета? Просто переглянути, що там
розслабити, щось цікаве для себе побачити. Так? Ну, я сьогодні постараюсь трішки вашу думку змінити стосовно TikTok. Ну, так, коротенька історична довідка. TikTok, слухайте уважно, тому що потім будемо перевіряти. TikTok відомий в Китаї як домен, китайський соцмедійний застосунок для створення та поширення відеофайлів та онлайн-трансляцій, створених у 2016 році. Зараз додаток має більше мільярда користувачів із 150 країн. Це вважається якби наймолодший додаток, це соцмедійний застосунок, але чим він відрізняється від інших, що темпи приросту його користувачів зараз такі глобальні, масштабні. Тому досить швидко є така перспектива, що він обжене і пережене ці інші соціальні мережі. Даний додаток TikTok дозволяє користувачам створювати короткі відео про себе або не про себе, часто містять музику у фоновому режимі. Ця музика і відео можуть бути прискорені або відредаговані за допомогою фільтра. Так, коротенько, швиденько, ви це все знаєте, але так треба. 41% його користувачів становлять люди віком від 16 до 24 років, тобто аудиторія молода вважається. Серед цих користувачів майже 90% використовують його щодня. Ну, хочу сказати, що я не входжу до цієї категорії, але на даний момент я також щодня заходжу в TikTok. Так. В чому ж секрет популярності TikTok і яка діє в його алгоритмі? Яка алгоритм? TikTok показує користувачів 8 різних роликів, коли той заходить в додаток. Тобто ви заходите і вам не те, на що ви підписані, як правило, показує, а додаток вам підбирає відео, який вони думають, думає штучний інтелект, що це буде для вас цікаво. Коли, які ролики будуть показані наступними, залежить від того, як виглядає взаємодія з першими 8. От як ви відреагували на ці 8 відео, то від цього буде залежати, які наступні відео наступного дня вам буде пропонувати додаток. Тобто сторінка ніби підлаштовується під ваші інтереси. От на чому ви затримали свою увагу на якихось відео, таке відео вам буде підбирати наступного разу. От в інших мережах ми самі шукаємо аудиторію, шукаємо, кому ми поширюємо свої відео або дописи, а в TikTok аудиторія заходить в нас сама. Як я говорила, контент перевіряє штучний інтелект. Де це проявляється? В тому, що він з'ясовує, на які відео ви краще реагуєте. Потім ще в чому секрет TikTok, що на аккаунті має бути на вашому не більше 30% запозиченого контенту. Тобто в основному має бути це ваше, щось ваше відео, ваше те, що ви знімаєте. Потім TikTok також при просуванні своїх відео надає перевагу таким роликам, які зняті і змонтовані в його редакторі. Звичайно, можна використовувати різні редактори, їх дуже багато, потім коротенько про них так прогляну, але коли відео знято, змонтовано на редакторі TikTok, то ці відео, звичайно, будуть просуватися активніше. Також TikTok просуває активніше ролики із живими людьми в кадрі. Це не просто картинка, картинка спливає і просто накладена музика, ніби презентація. Коли це є відео знято живими людьми, то такі відео просувається швидше. Потім, от в чому якраз сама особливість TikTok-а, що перегляди йдуть лавиноподібно і залежать від перших взаємодій, от те, що я говорила спочатку. Якщо на перших 500 переглядів були лайки, коменти, репости і підписки, то це дають ще 100-200 переглядів і так по східній. І в певний момент ролик може вискочити, ви можете бути маловідомим там, блогером, але ваше відео почали люди переглядати і може показати дуже високий коефіцієнт взаємодії. Тобто, може без підготовки, але щось таке, якусь ізюминку в цих своїх відеороликах знайшли і подали споживачам. І ви можете стати відомим. Так. Ну і такі технічні поради коротенькі від спеціалістів. Знімати під тренду музику і хештеги, звичайно, використовувати, щоб по хештегах можна було краще знайти, до якої групи відео ваше відноситься. Користуватися фільтрами, ефектами, масками, придумати свої унікальні фішки, які будуть визначати саме вас, по яким вас вже будуть шукати в TikTok. Залучати з перших секунд. Відео має вразити одразу. Не так, що там вступ і воно розкачування, а от одразу включати відео, і вся увага спостерігача вже на цьому відео, вже людина дивиться, що ж буде далі.
Потім, якщо ви вже почали викладати відео в TikTok, то постійно робити це регулярно. Тобто мати якийсь свій план по виставлянню відео. Випускати серійний контент. Якщо вам цікава якась тема, тут ви по цій темі і далі розширюєте викладати своє відео. Потім, робити ролики з непередбаченим сюжетом. Такі, несподівані якісь. Показують енергу, раз, о, вразили. Потім, ще така порада. Якщо берете якусь трендову ідею, зніміть її в своєму стилі. Трішки ви не змініть її. Якщо, наприклад, всі повторюють один за одним той же рух під трек, а ви, наприклад, не рух, а просто придумайте свій танець, то це вже буде щось ваше таке ексклюзивне. Там, прилади для фіксації камери, стабілізація зображення, це вам відомо. Освітлення. Дуже багато значення, велике значення і велику роль має освітлення про тому, коли ви знімаєте ваші відеоролики. Ну, я так зрозуміла, ви поки що не знімаєте, але ваше все попереду. Так, ну, і для зніку є дуже багато пристроїв. Так, а тепер, як я вам говорила, щоб ви уважно слухали, вам буде краще. Китай. Так, Китай. Ну, я думаю, вже не буду вас рухати. Я буду так. Китай. Правильно. Так, далі. Рік виникне 16. Так. Так. Як TikTok називається? Довгий. Таке ж гарне назва. Де ви запам'ятати? А тепер більш практичне питання. Ось, дивіться, є питання, скільки вподобаєк на даному відео? 1025-21-18. Я зараз вам показую це відео. Видно? Там 1000 лайків. Так, 1000 лайків. Це для прикладу у мене скрини з відео на військову тематику. Оскільки на сьогодні така тема, то я брала це відео про нашу тему. Так, значить, 1000. А ну ж. Так, скільки коментарів на даному відео? Давайте глянемо сам коментар. Де краще? Перезвичайно тебе. Було зараз ні, скажучи. Так, скільки коментарів? Видиш? Ні, 563. Ось. Я вже підсказую. 513. Не дуже. О! Ай-яй-яй. Ну, все. Трошки. Не догледіла. А тепер перейдемо до більш серйозної частини. Ні, тестів вже не буде. Так. Так як я говорила, що TikTok це не ще розважальний контент, це є і серйозні. Так, ну, це ще не воно. Я говорила про додатки, які можна використовувати для монтажу відео. Їх, ну, такі спеціалісти обрали 9 найбільш таких. Можливо, хтось, а якщо ви їх не знімаєте, ну, можливо, колись буде знімати. Ось, квіт, сплайс, кайт, мейстер, плюси, мінуси, різні. Кому цікаво, можна це все iMovie, Lumafusion, Fusion, Adobe Premiere, Rush. Я такий, в мене такий. Називаємось там Peak Play Post Magisto Lightroom. І тепер поговоримо про більш серйозну тему. Етична складова комунікації під час війни. Скільки ми з вами від війни нікуди не втечемо, і в усіх соцмережах, в усіх, ну, взагалі, в усіх медіа ми бачимо постійно, кожен день стикаємося інформацією про війну. І, можливо, буде така якась можливість або потреба, ну, можете собі працювати, що хтось буде виставляти або коментувати, репостити відео або, ну, взагалі інформацію про війну. Отже, ну, перша складова – висвітлення війни великими людськими жертвами неможливе без оприлюднення фактів загибелі людей. Тому, взагалі, перш ніж показувати дану інформацію, треба подумати, для чого ви це робите. Чи для того, щоб, ну, нагнічувати обстановку, чи для того, щоб показувати, що дійсно хто є хто, що на нас напала країна-агресор, і ми
в результаті маємо ось такі масові загибелі людей і ну, звірства окупантів. І це має нас не пригнічувати, якби, а наштовхувати на те, що ми повинні боротися, щоб боротьба тривала. Потім, одну ту саму інформацію можна повідомити в різний спосіб. Так само можна показати інформацію про той злочин, але на цьому зупинятися, показати те, що цей злочин розслідується, що цей злочин не буде залишений без покарання, що винні будуть покарані. Потім, неетично повідомляти про загибель людини раніше, ніж про це дізнаються її рідні. Це звичайно, що рідні повинні взагалі дати згоду на те, чи можна, чи не можна давати цю інформацію. Потім, використовуйте належну лексику. Не бажано використовувати такі слова, як трупи, мертві, краще вказувати загиблі, вбиті люди. Потім, зважно підходити до використання фото і відео, де зображено вбиті. Не варто, ну, варто перенасичувати інформаційний простір цими зображеннями. Потім, багато українських медіа використовують контент соціальних мереж, в тому числі такі, що стосуються загиблі людей. Не пропустимо репостити, коментувати, поширювати ці відео в соціальних мережах без будь-якої перевірки. Потім, будь-яка людина заслуговує на повагу і гідність навіть після смерті. Тому, коли показують фотографії, відео загиблих людей, не важливо показувати там частини, елементи тіл або оголені тіла. Це ну, є неетично. Також уникати сенсаціоналізму і клікбейтів заголовків. Не треба написати ось там. Якщо ну, щоб, ну, інформація не перевірена, але а у вас мета є лише розгодити себе увагу. Як думаю, ще істину. Потім, не варто використовувати архівні фото чи відео із зображенням загиблих, які можна пізнати, для того, щоб проілюструвати сьогоднішню подію. Якщо, наприклад, людина загинула ще в 2014-2015 році, і ви витягуєте знову ці зображення, відео, навіщо родичам знову нагадувати, ну, ворушити якби, їх рани. Цього робити не варто. Тобто ми маємо бути, якби, дотриматися якоїсь людської етики, якихось людських понять. Отже, і існує така пам'ятка для працівників засобів масової інформації щодо висвітлення бойових дій. Ну, вона, як для працівників-спеціалістів, так вона є актуальною і для кожного з нас. Те, що я говорила, унікайте показу трупів людей. Якщо це можливо, не завершуйте репортажі, навіть про поразки, без надії. Якщо, ну, так, буває, що ми не лише наступаємо і звільняємо наші міста, буває, що ми несемо втрати. Але потрібно це подавати так, що так, але збережені людське життя, ми вийшли, наприклад, з оточення або залишили місто, але все одно перемога буде за нами. Як от кажуть, все буде Україна. Потім, не показуйте відео, яке в YouTube викладає ворожа сторона. Це зрозуміло. Потім, якщо ви викрили якусь проблему, можливо, десь якесь порушення, десь щось забезпечення бойових дій, не давайте репортаж в ефір досі, поки не буде перевірена інформація, і ви не можете подати відомості про те, що цю проблему почали вирішувати, хоча б цю проблему пообіцяли оперативно вирішити. Потім, на час бойових дій не давайте матеріалів про партійні розбіжності та чвари. Зараз ці партійні якби, розбіжності ну, не на часі зараз. У нас зараз є більш глобальна, більш важлива проблема. Потім, не зловживайте показом похоронів тих, хто загинув. Якщо це не публічна резонансна особа, звичайно, якщо там якась там знаменитість, цю похорон цієї людини показують у всіх каналах, тобто ви не будете величні. Потім, не показуйте обличчя учасників бойових дій. Хоча вони бувають так, там нічого страшного, показуйте, але в цілях безпеки їх та їхніх близьких краще їх, як правильно, коли обличчя за фотошовують. Потім, також не називайте номери військових частин, підрозділів, особливо у прив'язці до місць дислокації, тому що це може бути стати наводкою для ворогів. І, якби, узагальнення всього цього, не дозволяйте ворогу дезорієнтувати громадян України. Перекладайте лише перевірену, точну інформацію з офіційних джерел. Тому що чуток і так вистачає на побутовому рівні.
Так, і я так умовно поділила відео TikTok про війну на 4 групи. Ну, от одна така група – відео руйнування обстрілів. Це така популярна група відео. Я зараз після кожного цього слайда покажу коротенькі відео і будемо повертатися до вам. Так, ось відео TikTok про війну. Так. Про відео руйнування. Так, іде звук. Треба його трошки рухати. Це коротенькі такі відео. Закінчиться війна. Там загубив себе. TikTok також є одним із важливих джерел для поширення дописів про збори та донати. Зараз це така популярна тема, мабуть, не збирає на донати, ну, майже всі приймають цю участь.
Якщо не організовує збір коштів, то приймають активну участь. Це така наша така громадська політика, це якби наш внесок, якби наша участь у цій війні. Отже, і тепер якби такі короткі такі тези, коли оголошення про збори добре працюють. Перше, коли конкретне вимірювання мета, суму, кажуть, сума, яку збирають. Не абстрактна сума, ми збираємо на то-то, скільки не знаємо, але просто збираємо. І волочинці, ті, хто донатять, бачать прогрес, скільки вже зібрано стане на зараз. Звичайно, ті, хто збирають кошти, ті майже пожитання публікують, зібрали стільки-то. То дякую, продовжуємо далі. Так, постійно ця ситуація моніториться. Далі, коли є конкретна мета збору, наприклад, 3 байрактари, 300 тактичних течок, 2 конкретні авто на кордону. Тобто те, що говорила, не просто збирають кошти, а на конкретну мету. Потім, організація може підтвердити, що збирає гроші для реально існуючої людини або бригади, і що ця реально дійсно є. Якщо благочинець отримує якусь нагороду, роблячи донат, він бере участь в лотереї розіграшу. Його прізвище з'явиться на офіційній сторінці збору. Буває таке, що коли йде збір на якусь конкретну мету, оголошується лотерея. Хто там виграє цю лотерею, якісь там заохочування отримує. Наприклад, от коли ми були на заняття в Києві 2 місяці тому, то ми там такі розігрували такі проекти зборів, то навіть одною із лотерей було це шеврони російських полонених. Це був такий якби приз, заохочували в лотерею. Потім, наступне, коли оголошення про збори добре працюють, коли зібрані кошти оперативно перетворюють на тварений товар. Тобто не просто, що гроші зібрали і десь вони. А коли люди бачать, ті, що вкладають, ті, що донатять, що на ці кошти куплений товар, який є дійсно корисним. Потім за все прозоро прозвітують оці етапи збору, закупівля, передача та отримання. Все ведеться відеофіксація або фотофіксація. Це вже не треба. І люди бачать, що їхні кошти не пішли кудись наліво. Так, і ось так коротенько. По поличках про збори коштів, щоб кожен розумів, що це серйозно збори. Коли ми бачимо інформацію про збор коштів, ми маємо бути уважними. Тому що навіть якщо ви не внесли ці кошти, ну не задонатили, а зробили репост, можливо, ви зробили не корисну річ, а шкідливу річ, тому що багато є мошенників, шахраїв, які наживаються на цьому. І зараз ми спробуємо з'ясувати, як це. Тому, якщо ви робите репост якоїсь інформації про збір коштів, відповідальність лежить також на вас, тому будьте уважними. Наприклад, вас просять зробити репост збору або допомогти грошима. Повідомлені є опис, куди ці кошти підуть, і номер картки, куди треба скидати кошти. Наприклад, якщо збирає ваша знайома людина, друг, брат, сестра, і для людини, яку ви знаєте точно, і ви ще впевнені, що куплять те, що потрібно, і воно доїде до захисника, ви довіряєте цій людині, супер, можете репостити, допомагати. Якщо така ситуація, що ви не знаєте цих людей, ви ніяк не перевірите достовірність збору по повідомленню. Фото, якщо ви бачите фото в формі, це не є гарантією те, що це є реальний збір. Також важливо мати офіційний лист від військової частини, знати обстановку на фронті, щоб переконатися у достовірності та доцільності збору. Для того, щоб ваші кошти не пішли не за призначення, треба аналізувати, хто збирає і на що збирає. Ви маєте знати, чи ця людина обізнана в амуніціях, автомобілях, доставці, як характер доставці на кордову, чи знає актуальні ціни і збирає, чи просто збирає, аби збирати. От дивіться, історії від бійців. Бувало, що люди збирали кошти, купили все, передали чи волонтерів на передову, а той волонтер продав це спорядження і зник. Кошти привласне собі. Або військовий просить броніки для бригади X. Але цій бригаді держава вже надала броніки. Той волонтер зібрав собі кошти і також їх потім випросив броніки і їх потім продав. Тому, якщо хоча б в цій цепочці від вас і до реального результату є хоча б одна гнила людина, все буде марно. Хтось, можливо, десь кудись ці кошти. Потім, ви маєте значити про пункт призначення, куди ваші донати йдуть.
на передову, якщо реально, чи я вже пишу з дня на день, чи на тероборони в Буковель. Це так, Буковель, це так образно. Звичайно, родичі мають право укомплектовувати своїх воїнів та підготувати на передову, але дуже багато випадків, коли завтра відправляють, пишуть, завтра відправляють, зібрали кошти, купили, але він той хлопець сидить з тепловізором чи з дроном, машиною десь в тилу, а на даний момент на передовій ці речі були набагато потрібніші. Тому треба вважати на те, чи дійсно ці донати, чи ці речі, які, ну, на які збираються збирати гроші, потрібні зараз і все же час, і в конкретному місці. Тому якщо ви не знаєте актуальної лінії фронту, гарячих точок, і ви не можете визначити, чи це передова, чи ні, а відповідальність зараз буде лежить на вас. Тому перш ніж репостити, краще перевірити. А якщо не впевнені, краще не репостити. Це так просто. Це буде менше зла, менше шкоди. Потім, потрібно також враховувати доцільність і раціональність використання коштів. Чи раціональна, чи не завищена ціна збору. Буває таке, що збирають на каски за $300, а можливо їх купити за $140. Тому нераціонально збирати на ці каски, якщо можна купити на ці кошти більше. Або якщо збирають на пікап української реєстрації за $12,000, а можна за цю суму купити два таких самих з Європи. Також раніше, зараз трішки не так це звучить, а раніше збирали на тепловізори дуже часто, можливо, пам'ятаєте. Але тепловізори потрібні не в усіх місцях. Вони, в першу чергу, потрібні на передову, на нульову позицію, де важливий є зоровий контакт з ворогом. Але таких тепловізорів на бригаду досить декілька одиниць. Тобто дуже багато також не треба. Це також треба враховувати. Тому зробимо такий висновок. Перш ніж допомагати, треба перевіряти і аналізувати, і знати, кому і що ми допомагаємо. Репостити масово все підряд, не репостити все масово підряд, а перевіряти. Ви будете відповідальні, якщо ви запозните шахрайський збір. Наприклад, ваші 50 гривень, наприклад, могли б врятувати комусь життя, а так можуть потрапити комусь в кишені. Це коли ми збираємо, коли ми донатимо, коли збори оголошені для якихось організацій або від когось. Буває таке, що люди хочуть збирати на свою карточку. Є такі ініціатори. Але, коли ви збираєте гроші на свою карточку, тут можуть виникнути проблеми. Тому що за чинним законодавством України фізичним особам заборонено збирати гроші на особисті картки. Якщо ви це почнете робити, будьте готові до фінансових перевірок. Ви маєте прозвітувати про джерело надходження до вас коштів і прозвітувати про те, куди ви ці гроші потратили. Якщо документів таких немає підтверджуючих, то будьте готові до того, що ваші рахунки можуть бути заблоковані або взагалі можуть бути у вас проблеми з податковою. Ну і в даній ситуації як бути? Можете задекларувати дохід, тобто збирати на свою картку, задекларувати доходи, сплатити 18% податку, 1,5% податку військового збору. Друге, нічого не робити, сподіватися, що пронесе, що у вас провірка не торкнеться. Потім проводити збори через благодійні організації. І четверте, змінювати законодавство. Але в умовах військового часу це звучить більш ніж абсурдно. Так. І ось телефон. Я говорила на початку нашої теми про те, що соціальні мережі активно використовуються для маніпуляцій та впливів на нас, оскільки війна триває не лише на фронті, а в інформаційному просторі. Ну, що таке фейк, то, думаю, це вже таке трошки затерте поняття, його, мабуть, знають всі. Це фальшива сенсаційна інформація, дуже часто яка поширюється під виглядом новин. Це може бути несправжня новина або неправдива новина. Значить, для чого він створюється? Щоб поступово досягати крок за кроком бажаного ефекту, формування відносин, реакції до певного явища, соціальної групи, етнічної групи тощо. Найбільша небезпека фейків полягає в їх накопичувальному ефекті. Ще небезпека полягає в тому, що вони спотворюють реальність, підривають її до медіа. І механізм створення фейків. Перше. Наявність пропаганди.
команди. Вам відповідають, що є зло, а що добро, і вже зробленими за вами висновками. Накладають у фейки пропаганду, потім приходить на бутин, щоб впливати на думки суспільства. Друге, заклики до емоцій. Як правило, фейкова новина зачіпає сильні емоції, ваше захоплення, гнів, печаль. Тобто вона новина не залишає вас байдужою, якусь емоцію вона у вас викликає. І коли людина емоційно реагує на цю новину, звичайно, цю людину легше управляти. Третє, упереджені новини, однобічне трактування інформації та особиста інтерпретація подій. Четверте, теорії змови. Теорії вкидають думки авторитетних експертів, а аргументи, що спортову змову розглядається як додатковий доказ змови. Нібито хтось щось таке, щось, от всі говорять неправду, а от це все змова, а ми от вам подаємо таку інформацію, яка дійсно є, це вони так подають свої скиди. Потім, використання кліпбейтів. Це привабливі сенсаційні заголовки для залучення уваги. Там увага, увага, три знаки оклику, там от сенсація, тільки зараз, і воно привертає до себе увагу. Потім, ще такий механізм – напівправда. Це коли поєднується напівфейковий, фейковий, помилковий або частково помилковий контент. Ніби щось правда, от дійсно те, що було в реальності, але воно ще додається і неправдива інформація. Потім підробки, сфабрикований контент, що поширюється навмисно. Сюди відносяться коментарі та пости нібито від реальних людей, а насправді від фейкових. Найчастіше співпадають проплачення аккаунту та боти. І ось я зараз наведу пару прикладів дуже таких популярних фейків, які вкидаються російськими засобами інформації, в тому числі і в соцмережах, про українську ядерну зброю. Фейк. Україна накопичила величезні запаси урану та плутонію на Запорізькій АЕС для створення ядерної бомби. Фейк. Популярний фейк, досить часто. Пояснення. Журналіст Лоуренс Норман написав у Твіттері, що на Запорізькій АЕС зберігає за 30 тонн плутонію та 40 тонн збагаченого урану. МАГАТЕ хоче бути впевненим, що запаси не злиті, адже збагачений уран і плутонію потенційно можуть бути використані як сировина для ядерної зброї. Розпропаганда та деякі проросійські українські видання купили цю ядерну сенсацію і понеслась по соцмережі одна байка більша, страшніша, ніж інша стосовно ядерної зброї і можливості її застосування розробки в Україні. Медіа-маніпуляція про фейків також дуже використовується. Це вид психологічного впливу, що здійснюється за допомогою ЗМІ і призводить до зміни настрою, поведінки, поглядів тощо. Найпоширенішою сьогодні вважається маніпуляція, звичайно, на військову тему. І шість ознак, що вбиває військова маніпуляція. Перше. Певна думка активно поширюється проросійськими каналами. Друге. Окупанти применшують свої втрати, натомість озвучують цифри наших втрат із посиланням на секретні документи чи особисті джерела, але не вказано, які. Це так. Що третє. Щодо обстрілів цивільних та обговорення воєнних злочинів, просувається меседж, що українські військові теж не світлі. Це є також ознакою військової маніпуляції. Четверте. Демонстративно конкретизується номер військової частини і розташування різніше командирів, ніби до достовірної інформації, на підтвердження цього. П'яте. В кожній публікації увага акцентується на критиці політичного та військового керівництва. Шосте. Використовують неякісні відео та зображення, де неможливо розглядіти деталі. Досить часто ці відео можуть бути взагалі кількарічної давності. І маніпулятивні технології під час війни. Ну, одна з таких технологій, як дезінформаційний сендвіч. Це найпоширеніша технологія, яка полягає на шаруванні правдивої і неправдивої інформації в одному повідомленні. Тобто створюється сендвіч із правдивих фактів і фейків. І останнім шаром, в якому виступає, запропоноване начебто вирішення проблеми. Ось, наприклад, приклад їхнього вкиду. В Україні не всі українці погані, але є націоналісти та бандерівці. Бандерівці погані, вони бомбили Донбас 8 років. Але ми визволимо правильних українців від бандерівців. І так треба бомбити поганих українців, зокрема на Донбасі. А як не
нашкодити бандерівців по-іншому. Хоча ми не будемо робити це як бандерівці, а будемо стріляти високоточними ракетами, щоб не потрапити в мирне населення та визволити хороших українців. Значить, як нейтралізувати такий фейковий сендвіч? Може сендвіч правди? Слід повідомити, що насправді відбулося, викрити фейк, коротко пояснити неправдиві факти та знову повідомити вже правду. Далі. Наступна технологія – механізм повторення дезінформації. Пам'ятаємо, що зі школи, що для того, щоб щось запам'ятати, треба постійно повторювати декілька разів. На таким же принципом працює, діє ця технологія. Повідомлення або ряд повідомлень на одну ту ж тему, теми часто повторюються для закріплення у масової свідомості. Наприклад, дуже була на час популярна така тема. Інформація про біолабораторії в Україні, де коментатори найчастіше боти, ще й переконують читачів. Ну, не можеш собі до брехнею, стільки пишуть про це. Добре, що біолабораторії знаходять, віруси знешкоджують. Мета цього механізму – довести сприйняття людини цього меседжу до стану затертої пластинки, коли вже воно вже психіка або підсвідомість перестає реагувати на ці повідомлення і починає сприймати за правду. Біологічна зброя голуби, да, нас. Потім, анонімний авторитет, ще одна маніпулятивна технологія. Це улюблений прийом пропаганди для мерення бумагом. Коли не повідомляється ім'я авторитету або замінюється його ім'я на займення. Він, вона, хтось. При цьому може здійснювати цитування документів, оцінок експертів, звітів, які потрібні для більшої переконаності. Наприклад, наші джерела ВСБУ інформують, що о 4-й годині ранку, 6 червня, територія Білорусі почнеться наступ на Україну. Чуєте, наше джерело, не вказується, яке саме джерело? Наше джерело, ну. Значить, посилання на існуючий авторитет даного повідомлення визнають інформацію солідності та збільшують вагу в очах аудиторії. А при тьому, що джерело не ідентифіковане, це і тим більше відповідальності, якщо це дійсно неправда, ніхто не несе. Ну, наші. Хтось наші, хоч буде шукати. Отже, якщо повідомлення ЗМІ починається з цих слів, то це не є повноцінна інформація. А що є дезінформація?